Інформаційна служба «Інтера» продовжує мовити в марафоні «Єдині новини». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Суперліга з баскетболу стартує сьогодні в Україні. Змагання такого масштабу проводяться в нашій країні вперше від початку повномасштабної війни. За першість у чемпіонаті змагатимуться 9 команд. Матчі в найвищому дивізіоні приймуть 4 міста – Київ, Дніпро, Івано-Франківськ та Луцьк. А весь турнір проведуть за схемою коронавірусного сезону, тобто без глядачів, усе заради безпеки. Раніше у Федерації баскетболу України повідомили, якщо повітряна тривога триватиме більше години, то поєдинки зупинять і дограють їх при першій, а на те можливості. Ну, якщо будуть прильоти, чемпіонати взагалі скасують. Хто хотів би прийти і подивитися на свій. Понад 3 години тривала повітряна тривога у більшості регіонів України. У Рівному, Ковалі, Луцьку, Одесі пролунали вибухи. На Львівщині та Київщині спрацювала протиповітряна оборона. Зараз до нашого ефіру долучається Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту України. Пане Вадиме, вітаю вас. Добрий ранок. Доброго ранку, пане міністре. Сьогодні по Україні черговий масовий обстріл, і останнім часом це звична тактика росіян. Чи буде перенесений старт Суперліги? Будемо дивитися, як буде відбуватись в цей день. Ну, наприклад, коли буде матч, і якщо буде спокійна ситуація, не буде повітряних тривог, то, звісно, ми будемо проводити матч. Ви вже розумієте, що ми вже декілька місяців, ще влітку вже розпочали проведення наших чемпіонатів України, всіх змагань всередині нашої країни, там, де не відбуваються військові дії, там, де нема війни, йдуть змагання, так, є повітряні тривоги, наші спортсмени переходять до сховища, тобто виконують всі умови, які прописані в протоколі про проведення наших внутрішніх змагань, тому що нам потрібно дотримувати всіх вимог, нам потрібно, саме головне, це безпека наших спортсменів, наших людей. Ми проводимо без глядачів, тому будемо дивитись, коли буде призначений матч, якщо буде тривога, як, наприклад, сьогодні зранку вже ми бачимо, що скільки вже годин була тривога, то матчі будуть перенесені, або будемо дивитись, скільки по часу воно буде йти, і там уже всі організатори будуть приймати особисте рішення. Ну, я думаю, що в наступному питанні я, напевно, озвучу питання, яке зараз виникло у більшості глядачів. А взагалі, для чого проводити змагання у такі часи, коли обстріли можуть статися будь-якої миті? Потрібно, ви знаєте, на початку війни президент країни, глава офісу президента і весь кабінет міністрів, ми вирішили, що нам дуже потрібно зберегти спорт, масовий спорт, дитячий спорт і спорт вищих досягнень, тому що ми розуміємо і ми впевнені в своїй перемозі найближчим часом, і нам дуже важливо буде і те, що ми зараз робимо, і те, що роблять зараз всі наші спортсмени на міжнародному рівні. Ми перемагаємо, ми розказуємо всім, що відбувається в нашій країні, ми показуємо, які руйнування. Ми працюємо на те, щоб ми не бачили росіян та білорусів на міжнародному рівні на всіх змаганнях, і нам це вдається, тому що з першого дня була рекомендація Міжнародного олімпійського комітету, і ми разом під керівництвом голови Офісу президента Андрієм Єрмаком працюємо над тим, щоб всі міжнародні змагання не відбувалися з участю росіян та білорусів, і нам це вдається на сьогоднішній день. Вони намагаються приймати участь під нейтральним флагом, ми вже все бачимо і все, але ми теж все рівно працюємо на нашому міжнародному такому рівні. І для нас дуже важливо, що там, де не йдуть дії бойові, щоб спорт розвивався, щоб люди займалися спортом, щоб не тільки сиділи і дивились в телебачення і слідкували за новинами, а коли нема повітряної тривоги, щоб дитячий спорт розвивався. І нам дуже важливо буде в 2024 році на Олімпійських іграх в Парижі бути представленою нашою найпотужнішою командою збірної України, щоб там майорів наш український прапор, і ми, наші спортсмени, наші збірні команди були конкурентоспроможними на цих змаганнях. І ви зараз бачите, як з початку війни вже більше 2000 медалей наші спортсмени завоювали на всіх змаганнях, і на всіх змаганнях майорить наш прапор, наші спортсмени перемагають на чемпіонатах світу, на Європі, і на Дефолімпіаді, і на Паралімпіаді, і на Всесвітніх іграх. Було найкращий результат за останні
За перший раз за незалежну Україну такий був результат на всесвітніх іграх. Тому, знаєте, ми докладаємо всі зусилля, щоб наші спортсмени були представлені на міжнародному рівні. Це дуже важливо, щоб всі розуміли, що Україна була, є і буде. Угу. Ну, тобто спорт – це і престиж країни, і імідж країни, і частина політики, і піару так само, да? Однозначно. Угу. Це ви повністю праві, що це не то, щоб піар, це показує, імідж. Наскільки потужна країна, наскільки ми потужні, наскільки ми сильні, і спортсмени це доводять на всіх міжнародних змаганнях. Розумієте? Так, так. А скажіть, будь ласка, а от чи часто російські та білоруські спортсмени відмовляються виступати за країну-агресорку, за одну, за іншу, та й мігрують, можливо, зі своїх країн? Які приклади відомі, якщо знаєте? Наскільки ці люди, спортсмени, усвідомлюють, що виступають за країну-терориста? Ви знаєте, практично декілька є прикладів, коли спортсмени відмовляються приймати участь за російську збірну на змаганнях, там переїжджають, там буквально декілька випадків є. А взагалі, загалом, практично всі відмовчуються, ніхто не виступає проти, всі чекають свій час, коли у них є велике бажання повернутись на міжнародну арену, тому що наступний рік, 23-й, це вже буде передолімпійський рік, де вже будуть кваліфіковані змагання проходити. І вони дуже хочуть, у них є велике бажання повернутися під нейтральним прапором, що ми і працюємо, щоб їх не було і під нейтральним прапором. Тому що це дуже важливо для нас, тому що у нас іншого немає, щоб їх взагалі не було до закінчення війни. Це складно. Я хочу, щоб всі зрозуміли, всі глядачі зрозуміли, що це дуже складно, тому що для Російської Федерації спорт є один із пріоритетів країни, і вони реально на всіх змаганнях мають шанси бути в призерах і стояти на п'єдесталі, і для нас це неприпустимо. Тому, але нам це вдається, і я вже сказав, що на сьогоднішній день вже ми не бачимо практично на всіх міжнародних змаганнях, зі всіх видів спорту немає росіян, але вони лізуть, роблять все те, щоб повернутися. Тому що, ви знаєте, вони глибоко інтегровані в міжнародних федераціях, і в декілька міжнародних федераціях є президенти росіяни, і вони все роблять, щоб під нейтральним прапором вони повернулися. Ну, як правило, як показує світова історія, для тоталітарних держав дуже важливі успіхи в спорті. Це якраз для них питання престижу. І таким чином... Я хочу сказати, ми не тоталітарна держава, ми не демократична держава. Але для нас важливо перемоги наших спортсменів, для нас важливо здоров'я наших всіх верств населення. Але я хотів, знаєте, що запитати? Чи означає це, що відсторонення російських спортсменів від російських, білоруських від змагань буквально означатиме, що це дієвий спосіб тиску на їхні режими? Ну, це дуже дієвий спосіб тиснути на цей режим, що їх немає. Я ще раз хочу сказати, що спорт для них це реальна пропаганда. І ми бачимо, і президент Олімпійського комітету Росії, він виступав і сказав, що для них велика честь, що їх спортсмени, збірних команд будуть приймати участь в війні. Розумієте? Наскільки для них це, для нас це неприпустимо загалом, а для них це припустимо. Угу. Тому для них це дуже важливий крок, щоб повернутися. Але ми будемо працювати, ми тільки будемо працювати на перемогу і тільки будемо робити своє, на своєму дипломатичному фронті. Пане Вадиме, пане міністре, я дуже вам дякую за розмову і за вашу роботу, і те, що ви робите для українського спорту зараз. Це дякую. Абсолютно важливо, я погоджуюся всі з вами. Робимо для перемоги. Точно. Це Вадим Гуцейт, міністр молоді і спорту України. І дякую вам. І мушу сказати, що знову оголошена масштабна повітряна тривога у більшості областей України. То пройдіть в укриття, якщо маєте таку змогу. І навіть якщо не маєте, будь ласка, пройдіть. Дякую вам, пане Вадиме.